Уже відомі попередні підсумки парламентських виборів в Ізраїлі. Більшість голосів отримала партія Лікуд на чолі з чинним прем'єром Нетаньяху. Тепер йому належить сформувати новий уряд. Яким він може бути, розкаже Антон Гудліб. Інтрига зберігалася до самого ранку. Під час підрахунку голосів головні суперники – партія Лікуд на чолі із чинним прем'єром і об'єднання «Біло-блакитні» під проводом колишнього начальника генштабу Ганца йшли буквально голос у голос. То один, то інший періодично оголошував свою перемогу. І ось, уранці з'ясувалося, зважаючи на все, Нетаньяху зберігає за собою прем'єрське крісло із перевагою менше, ніж в 1%. Ви, звичайно, пам'ятаєте, як 23 роки тому ми вперше разом із Сарою стояли на цій сцені. І зараз, завдяки вам, повернулися сюди. Повернулися зробити те, для чого ви нас обрали. Головний суперник Нетаньяху – генерал Ганц. Як виглядає, ані трохи результатом виборів не стурбований. Для його партії зовсім нової, яка поки що, крім голосних гасел, нічим себе не зарекомендувала, 35 мандатів – цілком пристойний результат. Понад мільйон голосів віддано за біло-блакитних. Ніколи ще не було такої великої партії, яка б зібрала стільки голосів за такий короткий час. Люди з нами. Я прийшов на 10 років. Це тільки перший мій ранок. У нас багато роботи. Досі ми дивувалися. Тепер очікуємо кінця дня. Остаточні підсумки виборів стануть відомі 11 квітня, коли порахують голоси військових, дипломатів та ув'язнених. Це навряд чи щось змінить для великих партій. Можливо, одна з маленьких зуміє подолати електоральний бар'єр, набрати 5% голосів. У кампанії брали участь 39 партій і об'єднань. Велика частина бар'єр не пройшла. Я щасливий, тому що вважаю Нетаньяху сильним лідером. Ізраїль – потужна країна, і зараз вона стане ще кращою і сильнішою. Думаю, у Ганса ще мало досвіду, щоб керувати країною. Я абсолютно збентежена. Ми оточені радикалами, які хочуть захопити ще більше територій. Так у нас ніколи не буде миру. Я шокована. Думала, нам вдасться перемогти. Партія Лікуд вважається правою. Сильна держава, сильна армія, анексія територій Західного берегу, активні дії проти ворогів Ізраїлю, Ірану та Сирії. Біло-блакитні пропонують односторонній відступ із палестинської автономії. Багато в чому програми схожі. Протидія Ірану, створення палестинської держави тільки за умови гарантії безпеки Ізраїлю. Тепер президент країни повинен доручити голові однієї з партій, що отримала найбільше голосів, сформувати уряд. Але в історії ізраїльської політики бувало інакше. У 2009-му той же Нетаньяху набрав менше голосів, ніж його опоненти, але їм не вдалося сформувати коаліцію. Буква закону у даному випадку звучить наступним чином. Уряд доручають формувати тому, хто найкраще здатен його сформувати. А в даному випадку у Нетаньяху досить багато союзників. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».